Між першими та другими подовженими вихідними цього травня є зовсім трохи часу, аби підбити підсумки. Незважаючи на карантинні обмеження, люди відсвяткували Великдень та готуються до поминальних. Поліція нагадує, нехтувати протиепідемічними правилами не варто. Засоби особистого захисту та уникання масових скупчень – все, що можуть врятувати життя. Про порушення та рекомендації будемо говорити із Романом Дорошем. Він заступник начальника Дніпровського районного управління поліції. Доброго вечора нашому гостю. Я все правильно сказала. Все ще актуально. Так. Носіння масок, дистанція, засоби індивідуального захисту – все працює. А як ви готувалися до минулих вихідних, до великодніх? Як все пройшло? Скільки було задіяно ваших співробітників? Ну, готувалися насамперед, було введено посилений варіант несення служби. Поліція перейшла на посилений варіант несення. Ми забезпечили охорону публічного порядку і безпеки на території церков міста і чотирьох районів – Солонянського, Петриківського, Слобожанського та Царичанського районів. Угу. Під час несення служби було задіяно близько 400 поліцейських, з них 150 курсантів, 80 нацгвардійців, які були залучені так само до охорони публічного порядку і безпеки на місцях, наближених до церков, а також в місцях перебування людей. Під час несення служби поліцейські звертали увагу саме на дотримання карантину і охорону публічного порядку і безпеки. Ці свята минули, ну, як зазвичай, свята, без якихось резонансних подій, надто резонансних подій. Поліція справилась своїми силами, штатними силами, резерви залучати не довелося. Як ви оцінили, більше людей було, ніж минулоріч? Зараз карантин також, і також обмеження, і всіх закликали залишатися вдома, але люди пішли до церков. Багато? Так, ну є ж різниця з минулим роком. Минулого року заборонено було відвідування церков у зв'язку з тим, що ми перебували в стані локдауну. Зовсім. Тоді можна було лише священнослужителям, які приймають участь у церковній службі. А на даний момент ми знаходимося, Дніпропетровська область знаходиться в помаранчевій зоні, в карантині. І ми забезпечили якраз на рівні помаранчевої зони відвідування церков. Це саме обмеження в приміщенні 4 квадратних метри на одну особу або дистанція 1,5 метра. А то дивилися між... за всіми? Чи була дистанція? Відповідно до постанови 104, яка внесла зміни до постанови 1236, ці всі заходи повинні були забезпечити саме організатори заходів. Тобто карантин і усі його обмеження забезпечували представники церков. Поліція лише наглядала за цим, робила зауваження, якщо це можливо було виправити на місці, не призводило до якихось наслідків. І, в принципі, в тандемі так ми і зробили. Церковники забезпечували обмеження, ми забезпечили присутність і охорону публічного порядку і безпеки на місці. Тобто, ну, таких резонансних подій не було. Хоча у нас є дві реєстрації по місту, відповідно. І одна реєстрація в районі з приводу порушень карантинних заходів під час святкування Великодня. Ви виявили, чи ваші співробітники, чи, можливо, зателефонували та поскаржилися? По місту Дніпру виявили саме працівники поліції, тому що були певні порушення, зараз проводиться перевірка. А по району було повідомлення від громадян, так само проводиться перевірка і буде прийнято рішення відповідним чином, відповідно до закону. На даний момент усі храми, які були під охороною на Великдень, усі вони вже пройшли ці служби, з них охорона знята, і вони працюють в своєму штатному режимі. І до них зараз питань... нема проблем. Так. Чи зараз... дотримувалися люди, наприклад, маскового режиму? Багато так, людей... переважна більшість, так. Поліція діяла таким чином. Якщо виявляли осіб, які були без масок, робили зауваження, заздалегідь. Тобто, відповідно до 104 постанови, карантинні обмеження стосуються і проведення заходів на відкритому повітрі. Не лише в спорудженні,
грудах і будівлях. І тому заздалегідь, коли люди підходили, працівники поліції та представники церков просили надягти маски і дотримуватися карантину. Так, переважна більшість людей вдягали маски, але люди вже звикли до масок. Поговорив по телефону, зняв з обличчя, і вона на бороді залишилась. Підходили знову, просили, щоб вони повдягали маски. Таких явних ознак, які у людей нерозуміння, не було. Коли... Ви не зустрічаєтеся із зухвальцями, які кажуть, ви обмежуєте мої права, я не буду носити, я вже перехворів. Цей рік саме на Великодні. На Великодні свята минувся без таких людей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, всі зобов'язані виконувати карантинні обмеження. Постанова Кабінету міністрів, вона відповідно до 117 статті Конституції України, закон є обов'язково до виконання. Так. Тобто і Конституція, і закон на нашому боці. Вони саме і наголошують те, що ми повинні і зобов'язані виконувати постанову розпорядження Кабінету міністрів. Переважна більшість населення, які це все кажуть, вони, по-перше, не повністю читають Конституцію, а читають лише в своїх правах, а не читають обов'язки. І тому намагаються просто сперечатися. Здебільшого, ну, сперечання завершується або складанням протоколів, притягнення до адміністративної відповідальності, або ж люди виправляють на місці, вони розуміють свою неправоту, виправив на місці, одягнув маску і більше не порушують. Скільки зараз штраф, нагадайте? За неносіння маски це відповідальність настає за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, частина 2. Настає відповідальність штраф від 170 до 255 гривень, а для за порушення якраз от організаційних моментів, коли порушується карантин за частиною першою, це обмеження, недотримання обмеження, недотримання маскового режиму всередині приміщення, порушення карантинних обмежень організаторам. Там наступає відповідальність за частиною першою 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якраз там відповідальність від 17 тисяч до 35 тисяч. А для юридичних осіб або організаторів там відповідальність настає з 35 тисяч. Суттєві штрафи. Так, суттєві штрафи. І тому якраз от організатори і намагаються дотримуватись або вживати вичерпних заходів до дотримання карантину саме прихожанами або людьми, які відвідують ті чи інші заходи. Ну, в даному випадку церкви. Зрозуміло. У нас попереду ще подовжені вихідні, і будуть поминальні дні. Люди, відповідно, будуть відвідувати кладовища, які саме будуть відкриті для відвідування. Як буде організована ваша робота там? Ну, з приводу відкритих кладовищ буде повідомлено пізніше міською радою. Через те, що зараз тривають апаратні наради з приводу проведення саме цих днів з дотриманням карантину. Але вже можу сказати, що будуть певні обмеження. Певні обмеження як по відвідуванню на транспорті або пересуванню і обмеження саме в частині, так би мовити, пікників. Саме це заборонено скупчення... буде? Ні, обмежено. Поминати обмежено на місці? Ні. Ну, ніхто ж не забороняє. Але все повинно бути в межах розумного. Тому що якщо особи, ну, люди прийшли на могилку, пом'янули, у них все пройшло все гаразд, вони дотримувались дистанції, ніхто не обнімався, ніхто не напивався, і ніхто не ліз в бійку, не порушував громадський порядок, то до таких людей претензій немає. А якщо застілля? А якщо застілля починають вже гуляти, всіх скликають, обнімаються, ну, по-перше, ми самі розуміємо, що це є розсадник наших всіх бактерій, всіх вірусів і все інше. А якщо, ну, і плюс до цього, це ж призводить до порушення громадського порядку і спокою. В будь-якому випадку після цього люди на підпитку ведуть себе належним чином і відповідно провокують правопорушення і порушують. У вас буде посилена служба? Буде... Так, поліція так само переходить на посилене рятування служби, будуть залучені додаткові сили, тому що, ну, треба готуватися до цих днів так само, як і до Великодних. Як прогнозуєте, все пройде?
Ну, з боку як завжди, дотримання, як завжди, ми сподіваємось на краще, готуємось до гіршого. Гіршого це, ну, також будуть патрулі біля кладовищ. Так, будете виїжджати на місця, якщо... Ну, це можливо охопити? Дуже багато буде людей. Мені здається, буде більше, ніж до церков на Великдень. Ну, тому так, що звичайно, це відкрите, ну, все ж таки, повітря. Так, це відкрите, і порівняння з минулим роком ми провести не можемо, тому що в минулому році якраз було закриті кладовище, і людей туди не допускали. Про це було пояснено, повідомлено, люди дійсно не ходили. Вони приходили дуже в малій кількості, і погода була відповідна, був дощ, якби, ну, можна сказати, що минулого року людей не було на кладовищах. В цьому році, звичайно, що люди підуть на кладовище, але закликаємо на обмеження. Так. Якраз, і якщо будуть свідомі, люди свідомо відноситись до цих усіх заходів, як і на Пасху, то я думаю, що ми зможемо втримати епідемічний баланс, і Дніпропетровська область не перейде в червону зону. І забезпечити правопорядок. Ну, а забезпечити правопорядок – це насамперед. Так. Хотіла сказати, зверніться, а ви вже звернулися. Тобто будемо вважати, що все виконали, все, що запланували, і все пройде добре. Дякую вам за участь. Я ще раз подякую нашому гостю. Заступник начальника Дніпровського районного управління поліції Роман Дорож. Говорили про порушення під час Великодніх свят і про плани щодо наступних вихідних. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До зустрічі у четвер ввечері.